Багатодітна родина Івано-Франківців напередодні Різдва випустила кліп з авторською колядкою. Спільна сімейна відеоробота набула неабиякої популярності в соцмережах, зокрема через те, що автору слів та музики старшому сину сім'ї Савок Данилу лише 8 років. Я написав її минулого року в ніч з 6 на 7. І ми її так вивчили і пішли колядувати по хатах і про неї забули. Потім цього року ми про неї згадали, почали її вчити знову, щоб знову піти колядувати. І мама зв'язалась з нашим її там знайомим. І вона домовилась з ним, що ми будемо знімати такий кліп про цю колядку. Зраділи люди, що добро буде царювати повсякчас, що Господь Вифлеєму від Йосифа і Марії у майбутньому прийде до нас. Ця колядка отак от була такою групою, командною роботою. І як казала мама, вона тільки на 4 хвилини, а скільки ми вже людей до неї залучили. Ця пісня, яка прославляє народження Божого Сина. І так як у мене четверо синів, то для мене це дуже так якось знаково, що саме так воно сталося, саме так відбулося. Ось, а Данило, він пише багато, він багато імпровізує, він багато грає. У нас навіть така є проблема, що коли він вивчає якісь твори, ті, які йому задають по програмі, то він обов'язково в них мусить внести щось своє. І ми так навіть з ним домовляємося. Давай, поки Академ концерт не зіграєш, то не імпровізуй. Все почалося зі зйомки домашнього відео для сімейного архіву. Проте, оцінивши кінцевий результат, співоча родина вирішила поділитися теплом і затишком з усіма. Ми вже віддавна знаємо, що він пише, і мама, і я, ми дійсно музичною освітою, і багато що він, напевно, перейняв у нас, як, в принципі, і всі хлопці. Поки що, ще, звичайно, Михайлик тільки це, а Дмитро вже дуже часто підспівує їм. Успіх колядки надихнув юного композитора Данила Савку написати новий музичний твір на різдвяну тематику, а також родину. Родина планує створити сімейний ансамбль «Савка Бенд». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обійма. Тра-та-та-та-та-та-та.